Підтримка буде. Палата представників американського конгресу ухвалила військовий бюджет США. І конгресмени мало того, що прописали окремим рядком гроші для України, так ще й відкинули усі поправки, які мали на меті їх хоч якось обмежити. Наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко просто зараз у конгресі, де і стежить за останніми подіями і заявами. Дімо, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, докладніше, за що саме проголосували законодавці? Ну, насправді, дуже серйозні події, дуже серйозні рішення, тому що нижня палата після довго вони ламали списи, багато було емоцій, таки затвердили військовий бюджет Сполучених Штатів на 886 мільярдів доларів. Ви знаєте, я люблю завжди з собою документи на ефір приносити, щоб просто ви їх теж бачили, але це обсяжний документ, в якому 1200 сторінок, навіть трішки більше. Ну, тому зрозуміло, тільки один цей приклад показує, як багато довелося узгоджувати, ну, як багато було емоцій в залі. Зокрема, емоції в залі були і тому, що республіканці спробували записати не тільки сухі рядки цифр, а ще й закласти туди політичні меседжі. Зокрема, вони проголосували за те, щоб забрати фінансування на те, щоб військовослужбовці могли змінювати стать, чи, наприклад, жінки-військовослужбовці могли робити аборти в інших штатах. Це зараз така скандальна, серйозна історія, яка обговорюється і тут, в Конгресі, і в американських новинах. Але я впевнений, що, в принципі, нам з вами варто і цікаво зосередитися абсолютно на іншому. Тобто американські чвари хай залишаються в Америці, ну а нам з вами цікаво і важливо. А що дають Україні, за які цифри проголосували? Ну і просто зараз готовий вам про все розповісти. Я попрошу наших режисерів, вам зараз покажуть кадри, як відбувалося голосування і як відбувалися фінальні дискусії. Ну і от під час цих фінальних дискусій узгодили якраз і проголосували гроші для України. І по-перше, з важливого, зал віддав голоси за виділення 80 мільйонів доларів на закупівлю оперативно-тактичних ракетних комплексів «Атакамс». Так. Це саме ті «Атакамс», які зараз знаходяться в топ-3 українського військового запиту. Це саме та зброя, про яку, наприклад, генерал Ходжес каже, що вона може бути ключовою для успіху українського контрнаступу, для звільнення Криму. Ну ось зараз окремим рядком прописали фінансування на виділення на закупівлю. Окрім цього, конгресмени проголосували за виділення Києву 300 мільйонів доларів в рамках програми безпекової допомоги. Тут теж маю вам пояснити, це окрема програма, це не враховує ту зброю, яку Пентагон за розпорядженням президента передаватиме Україні зі своїх військових складів. Це окремі гроші, які підуть виробникам для того, щоб замовити нову зброю для України, нові технології, нову техніку, зокрема і дрони, якісь нові розробки. Це окремі цільові кошти. Ну і знаєте, що цікаво, що важливо, це голосування дуже чітко показало, що радикальних конгресменів тут, у Сполучених Штатах, у Конгресі, не так вже і багато. Тих, хто гучно заявляє, що Україні треба забрати допомогу. Ну, ось я конкретний приклад вам дам, вам буде зрозуміло, про що я кажу. Близькі до Трампа конгресмени, зокрема, і Мет Гайтс, і Марджорі Тейлор Грін, внесли поправки. Їх було дуже багато, і я просто кілька з них процитую. Ну, ось дивіться, 105-та. Забрати з бюджету виділення 300 мільйонів для України. Тобто практично всіх грошей. Ось, наприклад, поправка 1219. Прибрати норму про продовження ленд-лізу. 1206. Повна заборона безпекової допомоги Україні. На хвилиночку. 1558. Заборонити передавати Україні касетні боєприпаси. Ну і бачите, звучить серйозно, але коли справа доходила до голосування, ну я спеціально слідкував, десь там 70, 71 голос, 95, 89 голосів. Тобто ми бачимо, що, по-перше, немає більшості, а по-друге, навіть республіканці, навіть однопартійці цих конгресменів, про яких ми традиційно кажемо, що там вони десь не хотіли би дуже серйозно допомагати Україні, нічого подібного. Вони теж висловлювалися проти, вони теж голосували ні. Ну так, давайте будемо теж відвертими, розуміти, що це ще не фінал, що ще військовий бюджет Америки має розглянути і затвердити Сенат, і там теж буде і списи ламати, і емоції, і теж будуть розбиратися із
цифрами. Але по великому рахунку, знаєте, ця ситуація стала маркером, що політики, які голосніше за всіх заявляли, що треба там щось забрати, переділити, не давати, вони дійсно створюють ці медійні бульбашки. Але насправді їхні пропозиції, те, що вони пропонують, воно абсолютно не проходить в залі. І байдуже голосують демократи чи голосують республіканці. Ну і знаєте, так само в Конгресі зараз багато розмов. Ну а що би було, як би розподілилися голоси, якщо би Сенату довелося голосувати і давати апрувал на те, щоб Україна приєдналася до НАТО, а це обов'язкова процедура. І від багатьох вже зараз чутно, що так, вони би сказали так, вони би проголосували. Але знаєте, важливе питання, я думаю, у вас воно теж виникає, а коли це може статися? Ну, тобто, які строки можливого приєднання України до НАТО? Ну, і якраз про це я говорив із одним з найкращих американських експертів із пострадянського простору. Всі відповіді просто зараз. Будь ласка, в моєму сюжеті. Вільнюський саміт став зовсім не фіналом, а скоріше відправною точкою. І у Вашингтоні тепер на різних рівнях. Від топ-чиновників до експертів, які цих чиновників консультують, тільки розмов. Ну а що далі? Далі на війні, у великій політиці, на шляху України до НАТО. Позицію, за яких умов це не може статися, команда Байдена виробила. Тут однозначно. Поки йде війна, аби не почати Третю світову, не втягнути у бойові дії саму Америку. А от щодо того, коли і як це має статися, поки не домовилися. Більше того, навіщо Україна хоче в альянс, зрозуміло всім. Це єдина дієва гарантія безпеки. Але чому саме НАТО має прагнути прийняти Україну? Відповідь на це питання ключова, вважає Девід Кремер, один з найкращих американських експертів із пострадянського простору, який працював заступником державного секретаря США. В НАТО немає держави, яка має досвід, аналогічний тому, що Україна отримала у боротьбі проти вторгнення російських військ. І тому зараз ми на тому етапі, коли, чесно кажучи, НАТО мало б за щастя отримати Україну як свого члена. І Україна заслуговує на членство. Але адміністрація США не хотіла рухатися вперед, оскільки побоювалася ескалації з боку Росії. Побоювалася, що буде втягнута в прямий конфлікт з Росією, якщо вона надасть гарантії безпеки за п'ятою статтею. Аргумент, погодьтеся, серйозний. І рік зараз передвиборчий, коли українська тема постійно стає доводом політиків, які борються за голоси. І вся концепція американської політики тримається на головному принципі, базовому, принципі запобігання. Мовляв, ядерну війну треба будь-якою ціною попередити. Але тут у Кремера власна думка, яка повністю відрізняється від концепції, що домінує у політичних колах. Скажу так, ми вже в стані війни з Росією. Це американські, британські та німецькі кулі, ракети та інша зброя обстрілюють російські сили. І хоча ми, можливо, не оголосили війну Росії, ми надаємо українцям засоби, які потрібні, щоб не лише захищатися, але й йти у наступ і, сподіваюся, виграти цю війну. Так, українці розчаровані відсутністю прогресу із НАТО. Так, США та Німеччина пригальмували процес. Але, думаю, натомість США, хоч із запізненням, будуть готові надати Україні ракетні системи більшого радіусу дій, які так потрібні на фронті. До сьогодні у Вашингтоні існує правило – надавати Україні ту зброю, яка потрібна тут і зараз. Тобто виходити із потреб моменту. Із того, як розвиваються події на фронті, в чому є потреба. І дипломат переконує – це літо – момент, коли стратегію треба змінювати. Одразу давати зброю, яка, може, і не потрібна у поточний момент, проте зіграє свою роль трішки пізніше. Ну, наприклад, ті ж F-16. Саліван казав, вони зараз українцям не потрібні. Це було ще на початку цього року. Що ж, я справді думаю, що вони не були потрібні тоді, але вони точно потрібні зараз. І якби Білий Дім ухвалив рішення надати їх на початку цього року чи навіть торік, українці могли б використовувати їх просто зараз у рамках свого контрнаступу. Те ж саме з атаками. І тому нам потрібно діяти на перспективу. А якщо говорити про
про перспективу не військову, а політичну, Кремер бачить вступ України до НАТО, по суті, єдиною можливістю убезпечити Україну від нового нападу Росії, коли б не закінчилася війна, де б не пройшла лінія розмежування. Дипломат впевнений, що наскільки Путін зневажає правила, що є у світі, одне з них – не зв'язуватись з НАТО, у Кремлі не наважиться порушувати. І ми не повинні боятися ескалації, боятися, що Путін використає тактичну ядерну зброю. Маємо визнати, ми всі разом є альянсом НАТО, а Сполучені Штати самі по собі мають найбільшу військову міць у світі. І Путін певною мірою поважає НАТО, і ми маємо це використовувати і не зв'язувати самі собі руки, не відкладати питання поставок Україні зброї чи її членства. А от щодо можливих строків цього, то у Кремера, і цю думку я багато чую в американських коридорах влади, чіткі сподівання на наступний саміт НАТО – Вашингтонський. Якщо ми скажемо, що не приймемо Україну до самого кінця війни, це дасть Путіну додатковий стимул продовжувати війну якомога довше. І треба визначити чіткий дедлайн, коли Україна стане членом НАТО. В цей момент Путін розумітиме, продовжить війну, він з того моменту воюватиме з НАТО. Інакше Москва намагатиметься затягнути все на роки. І якщо цей прогноз щодо рішення і місця, до його можуть прийняти, справдиться, то дата вже є. Саміт НАТО зберуть у Вашингтоні 9 липня наступного року. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».